Під час тренування на байдарках учні Олешківської дитячо-юнацької спортшколи, серед яких був Данило Шелудько, знайшли 12 мертвих лебедів. Вийшли на тренування на байдарках і, проїхавши трішки далі, паралельно цієї річки, то річка називається Конка, знайшли трупи птахів, це були лебеді. Птахи всі переважно знаходилися під берегом, деякі лежали на спині, деякі на животі, витягнувши шиї вперед. Близько 200 лебедів постійно перебувають на Голубовому лимані, показав хлопець на карті. Вчора ми їхали по річці і побачили два живих лебеді, також підліткового такого віку. І сказати, що вони були здорові, я не можу, тому що їхня поведінка була досить така незвичайна, тому що вони підіймалися, злітали, пролітали буквально метрів 10 і знову падали. Спортсмени разом із тренером підібрали 5 мертвих птахів, передали до Держпродспоживслужби. Їх відправили до Миколаєва перевірити на вірусні інфекції, сказав Павло Бабійчук. Міською радою та Олешківською районною державною лікарнею ветеринарної медицини проводиться безпосередньо облік птиці в особистих селянських господарствах та повідомлення про утримання птиці в закритому режимі. На місце, де знайшли мертвих лебедів, виїжджав мисливствознавець, сказав Олександр Глот. Птиця, вичув, що вона загинула під час морозів, тому що є признаки, що голова захована під крило, і при розставанні з льоду її вітром знесло до берега. В прошлому году і позапрошлому. Минулого і позаминулого року рибалки у плавнях теж бачили мертвих лебедів. Скоріш за все, вони ослабли, не було чого їсти, тому не змогли піднятися і замерзли. Але чекаємо на висновки експертизи. Проводити облік живих птахів і збирати загиблих будуть працівники Нижньодніпровського національного парку, сказав Олександр Шляшенко. Версія така, що могли потруїтися хімікатами десь на полях, де вони харчувались, або у них слабкий імунітет, а третій – могло щось бути у воді. Того року не було. Ми працюємо по всьому парку і побачили ось тільки в Олешківському районі. Смерть птахів внесена поліцією до журналу єдиного обліку, сказав Вадим Ковальчук. За результатом проведення дослідження причини смерті птахів і результатом проведеної перевірки буде прийнято відповідне рішення, чи щодо відкриття кримінального провадження чи ні. О 15:30 Данило Шелудько нам розказав, що спортсмени знайшли ще 25 мертвих лебедів, яких поки не почали збирати. Оксана Хліба, Святослав Ходос, новини на Суспільному, Херсонщина.